скажемо всім привіт, я брокерша. Ти блогерша? Так. Ілона блогерша, і Ілона сьогодні малює карича, да? Ну давай подивимося, як малювати карич. Так, він має круле тіло, да? Так. Чекай, я малюю, я поясню. Потім має одне очко і ще одне очко. А тут у нас получилося, що є віки, да? Так. Очки. Я хочу. Ні, чекай, ти дивишся уважно. Очки розташовані один біля одного, да? Так. Як ми намалюємо носик? Покажемо, звідки починається, прямо під очками, да? Намалюємо таку посмішку. Тепер ось так і ось так. За клюв не похожий. Клюв поки що не похожий, потім буде похожий. А бантик як ми намалюємо? Покажемо, який він широкий, де серединка. І похоже через серединку зробили таке перекрещення. Похожу ножку. А ту крапочку зробили. Ну, давай зробимо крапочку. Так, покажемо, де в нього починаються крилишки. Одно тут, одно тут, да? Так. І які довгі. Ось такі довгі. Такі вони у нас однакові. І мають пальчики, да? Так. То пір'ячко такої в нього, да? Так. Ніжки. Показали, де вони закінчуються, які довгі, звідки починаються, да? Так. Ось так, які струнки і по пальчикові додамо. А зараз Ілонка гарно намалює круг, не спіша, ось так, молодець, все, не спіши, чекай, щоб видно було. Одне око. Так, ще одне око. Ось бачиш, Ілонка потренувалася і вже краще виходить. І ви, дітки, тренуйтеся, пробуйте. Один раз не получилося, другий раз. Так, звідки починається носик? Звідси. Звідси крапочку. Потім робимо, що посмішку таку, правда? Давай. Крапочка, посмішка така, а потім з'єднуємо таку кривулю. Це тепер на бараша, блін, похож. На бараша. Так, добре, бантик роби у нього там. І ще. Давай я придвину відео, цю камеру. Щоб видно було, що ти малюєш. Так, ти бантик такий малюєш? Ні, не похожий. Не похожий, давай я ще раз поясню, як бантик. Для того, щоб намалювати бантик, можна показати одну і ще одну паличку. Серединочку і такий перехрестити, ось так. Ще раз показую. Палочка, серединочка і через серединочку ми робимо перехрещення. А ту і крапочку. Давай, намалюй крапочку. Ну, давай тепер ти малюй. Лиш донечку. Давай тут. Кіця прийшла. Кіця, йди звідси, йди. Іди грійся на подвір'я. Донечко, не відволікайся, йде заняття. Так, давай, малюй. Ні, ти хочеш потренуватися? Так. Ну, давай, тренуйся. Лише так недобре, камера стоїть, ти ручкою все-все-все закриваєш. Може такий? М? Може такий, давай? Ну, давай такий, який в тебе виходить. О, який гарний. Ну, давай, намалюй йому. Давай покажемо, який там. Намалюй йому. Допомогти тобі? Ні. Ну, давай сама зверху намалюй, ми його заштрихуємо, і він буде гарний. Такий бантик вийшов. Давай тобі допоможу, добре? Ні. Ось так. Ось так. Дітки, не біда, якщо не виходить, один раз спробували, другий раз спробували. Подивилися, як показує Тимея Олександрівна. Да? Да. Ну, покажи ножки які. Покрутили собі відео на початок, уважно послухали. Один раз, другий раз, які довгі в нас ніжки. Ой, такі струнки. Ух ти, о, що це? Це пальчик? Так. Да? Та скільки там у нього? Скільки там у нього вийшло? В мене тут дивись, скільки. Три.
Угу. Давай. Ух ти. Та взагалі на параша. На браша похоже. Давай, а що ми забули йому? Крилишки. Де крилишки? Тут починається, тут закінчиться. Тут починається, тут закінчиться. Давай, малюй. Крилишки. Мені не получиться крилишки. Получиться, треба лише опустити вниз. Ну давай, опускай, з'єднуй знизу. Ти молодець, що ти поїв, синочок. Іди. Так. Ну, що не получається? Так. Другу. Тепер ти... Пальчики. Так, по два. Правильно, тут гарно порахувала. Так. Умнічка, все, можна розфарбовувати, добре? Добре. Ручку сюди. Бери. Ей, там місце. Так, якого кольору в нас Карич? Карич? Очки в нього, вії в нього, не вії, а ці. Це треба смути. Повіки в нього такі бузкові, да? Так, це треба смути. А він сам такий блакитний, да? Так? Такого вот. Блакитного кольору. Ну давай, набирай. Ой, куди там калюжу накалюжила. От дуже. Ти будеш того розукрашувати, так. Добре. Лише обережненько. Бачиш, ти дуже, тебе дуже багато водички, і тобі важко контролювати фарбу. А хто наляв водичку у фарби у нас, а? Треба тепер смати і... Дай набирати чуть-чуть, і треба було густим концентратом більш. А то воно в тебе таке водяне. Давай, я тобі допоможу. Так, обережно біля бантика. І біля клювика, бо клювик жовтенький, так? Ну, чому не похоже, блін? Ну, на дяді Маді похоже. Що ти так малюєш? Я малюю? Так. На дяді Маді взагалі похоже. Тьотю Мотю. Я не кажу тьотю Мотю. Так, бери такий бузковий. Ось такий бузковий колір. А не колоти так, не колоти так. Лише на кінчик пензлика і густий концентрат. Ти дуже багато візьмеш і тебе акуратно не вийде. Другий раз будемо робити більш крупніший, більший малюночок. Опа! І лапки такого ж кольору, да? Лапки не... Ой, ми... там розовий. Ну, такий бузковий розовий, так? Ну, той не є в мене. Ні, той в мене бузковий розовий. Намалюй. Молодець. Легесенько. Ну, що тепер треба? Тепер клювик. Клювик жовтенький. Тепер клювик. Ну, бери густий концентрат, щоб не розтеклося. Який тут, дітки, густий концентрат? Коли ми не багато водички наливаємо. І тут, дивіться, який Ілона калюжі наробила. О, скільки води налила. Ой, важко малювати, коли стільки води налила. Ну, може злити. Злити? Фарбу? А то буде економно. Може помити і буде гарно. Так, да, помити фарби можна, да, і висушити. Так, ще темно-синім робимо бантик. Ой, розтеклось. Ну, нічого страшного, вже як є. Все, каже дякую за увагу, наступне так, відео. Так, скоро будемо малювати Нюшин дом. Нюшин дом? Ні, скоро ми будемо малювати цього йожика. Ні. Ні, не йожика? Ні. Совуню? Ні. Не совуню? Ні, хто ми такі? А кого? Піна? Все туди. До побачення. Ні. Дякую, що підписалися. Я хочу намалювати лучше. Хочу намалювати того, що... Добре, ми з тобою домовимося, доки ти придумаєш, що ти хочеш малювати. Дякую, що підписалися на наш канал. Дякую, що були з нами. Вчіться в труді та в праці. В кінці того завжди є успіх. Дякую за увагу.